Дніпровське комунальне підприємство «Зооконтроль» разом з заступником міського голови Михайлом Лисенком приїхали до Харкова, аби забрати безпритульних собак до Дніпра. Саме тих, яких виловили нещодавно на території підприємства «Інтерпайп». Завод провів тендер на вилов та стерилізацію чотирилапих. Конкурс виграло приватне харківське підприємство. Зоозахисники на це відреагували негативно, мовляв, у цьому центрі їх вбивають. Просто почитайте це на форумах, огромне кількість своїх сотні зоозахисників, які проводили свої розслідування. Вони літали дронами, вони знаходили скотомогильники і так далі. От, смотрите, давайте так, я не буду нікого ні в чому обвиняти, це є така теорема. Ми зі своїми животними справимося самостійно, ми нікого вбивати не будемо. В свою чергу представник харківського центру запевнив, з тваринами поводяться добре. За рік до центру потрапляє до 3000 безпритульних. Половина з них знаходить нових господарів. Є определенна прослойка так називаємих зоозахисників, які привикли наживатися на допомогу страждаючих животних. У нас прекрасні умови содержання, єдиний в Україні центр, який відповідає європейським нормам содержання животних. У центрі запевняють, тварин годують, вольєри прибирають та всім собакам та котам проводять плановий медогляд. Убирати в вольєрах – це прежде всього, щоб вода була, що ще. Утепляємо будки, постійно кормимо, вони не жалуються. Компанія «Інтерпайп» забезпечить грошима отримання собак у притулку. Смотрите, вопрос такой стоит. Наших собак устроять на проживання в этом приюті, да, они там будут жить. Считайте, что это есть оплата за проживание наших собак. Тому вот такая ситуация. Да, мы проявили, мы поддерживаем эту ситуацию, считаем, что животные должны быть в нормальных условиях, их должны нормально питаться. Наразі всі 25 собак вже у Дніпрі. Поки їм не знайдеться господар, перебуватимуть у КП «Зооконтроль». Марко Ручка, Олександр Вернігуров, Open News, телеканал «Відкритий».